Привіт! Мене звуть Петро, і я є керівником проєктів в команді «Полігон». Пропоную вам обговорити питання термінів при ремонті та облаштуванні квартири в новобудові. І скільки ж реально має тривати ремонт? Часто люди не знайомі з особливостями будівельних процесів, недооцінюють складність робіт і потребу в дотриманні технологічних процесів. Ремонт справді можна зробити і за місяць, але питанням тоді буде, скільки часу він вам послужить. Ремонт можна зробити швидко, але гарантії на таку роботу вам ніхто не дасть. Тому ми на основі свого досвіду визначили оптимальні терміни на проведення ремонтних робіт, які зручно оформлені в таблиці. І більше того, там одразу вказані орієнтовні витрати на закупку матеріалів та вартість ремонтних робіт. Посилання на даний матеріал ви можете знайти в описі під даним відео або натиснувши на відповідну кнопку на сторінці. Як компромісний варіант, ми пропонуємо нашим клієнтам можливість в'їзду в квартиру одразу після стадії коробки, коли вже готові всі чистові покриття, розведені та запущені комунікації. Але ще немає частини другорядних меблів чи техніки, лише першонеобхідні речі, такі як ліжко, кухня, сантехніка тощо. І далі, уже в процесі проживання, докуповувати додаткові меблі, світильники, декор – все згідно проекту. Допоможемо зробити все правильно. Звертайтесь!